Привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо палити. Так. Палити будемо все. Я ось наготував. Тут і пляшки, і дерево, і якийсь пластик, і желізо. А, ну, спочатку розкажу, як я клеїв ці дзеркальця. Це, як я вже казав, Толя мені привіз кусочки такі. Ну, там були такі полосочки такі були, от так от вони були полосочки. Я просто зробив от таке стусло наче, чи стусло, чи станок, чи пристрій. Надо було взяти кусочок скельця. Ну, зрозуміло, да? Сюди запихується під оцю штуку. Тут така, бачите, є щілина, кусочок, полосочка скла. Ну, там вони були от такі по 3, по 4, по 5. Тут максимум, наче 6 сантиметрів влазить, більше не влазить. Сюди воно впирається, тут під прямим кутом відрізано все, дуже чітко відрізано. І отут я стеклорізом, отут різав. О. Тобто в мене вийшлося всі кусочки однакового довжини. Ширини вони були різного, ну такі, які вони були там уже. Але нарізав я з такі там полосочки, такі Толя привіз по 20 сантиметрів, 15, 20, 25. О, і я їх отак сюди встромив, тут уже рівний, а якщо тут не був ще рівний відріз отут, то я його ще підрізав трохи тут. О, потім підсовував до цього і різав, підсунув, одрізав ось от до цього упорчика. О, от така от стусличко таке. Тут головне, щоб тільки відміряти дуже точно від оцієї планочки до отсюда і отсюда до сюда, щоб було дуже-дуже точно однаково, до навіть півміліметра, щоб було тут от оці дві паралельні, зовсім паралельні. О, тоді получаться от такі от, бачите, гарна поверхня, без ніяких щілин. Ну, самі бачите, щілин ніяких немає. Все дуже плотненько так зійшлося. А, тут така от мозаїка вийшла. Тут головне зараз у фокус не втрапити. А, щоб камера не попала, бо може підпалити. От така получилася у мене концентратор. О, сонце у нас отаке зараз, бачите. Ну, я б не сказав, що зовсім чисте небо, ну таке. Таке не дуже. Не дуже. Щось таке, типа розтягнуті хмарки є. А. Але ми зараз будемо пробувати щось палити. Тим не менше. Так, спочатку спробуємо. До речі, я її крутив по-всякому. Ну, ще тут, бачите, треба ще зробити його культурить. Тут теж буду кусочки маленькі нарізати такі. Цуцики, це теж все обріжу гарненько так по кругу. Може навіть зашліфую край, щоб руку якось випадково не порізатися. От. А, розмір цієї тарілки. Я щось думав, що це метрова тарілка, а потім вирішив такі заміряти. І виходить, вона не метрова зовсім. А виходить, вона у нас ось 81, ну це, можна сказати, так би мовити, робоча поверхня. 81 на, ну там трошки торчить, на 87 десь приблизно. Видно, я думаю, да? 87, може 86, якщо там обрізати. Ні, там так багато не торчить. Мабуть, 87 таки буде. Ну, тобто вона не кругла ця тарілка, ну, офсетна, так би мовити, в неї витягнутий один край, такий собі еліпс чи овал, як там правильно казати. От така в неї форма. Я її довго-довго крутив, хотів, щоб фокус у мене, фокус був якби за межами тарілки, ну, десь отак от, щоб він аж був. Отак, де в мене зараз картонка, щоб там посуд, тарілки, якась там каструля чи сковорідка, вона не тінила на тарілку. Але я оце з нею грався тільки що, мабуть, з півчаса або й час, і вияснив, що все ж таки краще, коли вона
фокус буде тінить, тобто по центру получається, ну, так, точка фокус найкраще. Ось, можу зараз побачити, бачите, ось. О, отак, сама найменша точка. О, бачите, вже горить. А так найменша, найкраща точка концентрації, фокусіровка ця. Ось ще затушіть його, попробуй. Та ладно, вже хай горить. От. А чомусь так получається. Мабуть, у мене не вийде так, щоб кастрюля була отут за межами тарілки. Я так хотів, звісно, зробити. Але, мабуть, не вийде. Прийдеться отут, отак не вийде з боку. Бо я її піднімав, там вона, ця точка, щось якось розповзається. О, все, тут щось уже горить у мене. О, розповзається і немає. А це скільки я оце її крутив, то це начебто найкращий фокус виходить, так? Ось, якась пластмаска в мене, наче диска було. Диск. А, бачите, вже її короби. Вже почне капати. Ні, нам не треба, щоб вона капала на цю. Ну, це таке, пластмаса. Ось, пляшка ще є. О, пляшечка вже крути її. Ковбаси, бачите, як пляшку. Ну, пляшки тут багато не треба, її десь 80-90 градусів. Вона як кип'ятка може так ковбаситись. А, бачите? Щось сонце наче не дуже стало світити, тучка чи що. О, вже щас начне капати. Або загориться. Не, начне, мабуть, капати. Ну, нам не треба, щоб вона капала на тарілку. Все, що є, дерев'яшка. Це вже я її палив. Ну, ми зараз спробуємо з другої сторони. Кстати, до речі, на дерев'яшці дуже гарно видно фокус. Ось, бачите? Ось ми наводимо. О, оце така точка приблизно в мене виходить. Ну, все одно вона трохи розмазана. А це мені не дуже подобається, що вона якась розмазана. Трохи вона вниз, бачите? Ось йде отак от. Так, наче трохи є. Ну, в принципі, якщо для кастрюлі чи сковорідки, то воно і не потрібно. О, бачите, вже чорніє. Воно взагалі-то і не потрібно для кастрюлі. О, вже горить. Ге, спалахнуло, бачите. Для сковорідки чи кастрюлі, я думаю, що якраз буде гарно. Воно не потрібно, щоб воно була така вже аж дуже-дуже концентрована. А ця точка, щоб, ну там, не пропалила, наприклад, алюмінієву, чи не почало її плавити, алюмінієву сковорідку там. Ну, взагалі-то з водою кастрюля, чи чавунчик, чи казанчик, він його не пропалить з водою. А так, якщо без води, і буде дуже маленька точечка, така кругленька, то алюмінієву сковорідку може, я думаю, і поплавить. Ну, я не знаю, ну я бачив таке в інтернеті. Там, правда, більша тарілка, 1,90 м, то желізо пропалює. Ну, тоненьке листове желізо. А алюміній, я думаю, тим більше. Тому мені здається, що це навіть краще, що... О, сонце вже трошки повернулося. Зараз ми трохи повернемо антенну. Отак, о, десь так наче, не? О, що, мені так здається, що якраз буде таке п'ятно... В самий раз. Воно і не потрібно, щоб було менше. Щоб не пропалювало посуд. О, ну що ми ще не палили? Ага, ще в мене ось пляшка ціла є. Так, ще пляшечку попробуємо. Вона, мабуть, прозора, не дуже хоче нагріватися. А, не, гріється. Бачите, як деформує її.
тут ще не бачу я на ній зайчика, як правильно вловить. О, он наче вловив. Бачите, що з нею робиться. О. Ага. Коробить пляшечку. Коробить. Зараз почне вже капати. Нам капати не треба, щоб воно капало. На тарілку не треба. Краще зараз запалимо ще раз душечку. А бачите, сразу тільки навів, вже починає. О, вже зайнялася. Як швидко вже. Спробуємо свіженькою стороною. Тут я ще не палив, де. Отак, наводимо. О. Оце я наче вловив. О, вже зайнялась, бачите. Горить. Температура тут досить така непогана, я вважаю. Якщо руку так от спробувати, бистро так. Так бистро, щоб пече все одно. Все одно пече. Ага. Даже отак от бистро. Наче через костер провожу. Руку отак от. Наче через вогонь. Ні, вже не можу. Вже нехорошо, так больненько. Вон, так що я задоволений поки що результатом. О, але ж, звісно, в мене такі практичні цілі. На цей концентратор палити ці всякі дрючки, пляшки, це таке забавки, до чого воно нам. Я хочу в результаті, хочу, це я ще буду вважати, що я добився результату, якщо я зварю на ньому юшку. О. Якщо я повішаю казанок, ось в толі є казанок такий на 3 літра, він його візьме, як тільки я зварю станинку таку, наче. О, і ми спробуємо зварити на цьому концентраторі юшку в сонячну погоду, трьохлітровий казанок. Побачимо, за скільки ми її зваримо, чи зваримо ми її взагалі. Ой, за який час. О. Що я буду тепер робити з цим концентратором? Тепер я хочу зробити таку, якби, ну, це буде суцільна така. Якби станочок, чи така станинка, чи як воно, чи держак. І на ній буде кріпитися отут, буде отвір і з тої сторони. Тут будуть такі, наче оська, це буде і ось, вона так от поверталася. О, а отут тож теж десь буде, ну, на арматурині десь виведу таке, зроблю кільце, наче таке, щоб можна туди були чавуни ставити, бо підвішувати казанок, щоб він гойдався, воно не зовсім гарно. Коли там помішати щось треба, це невдобно. Лучше зробити такий, наче вивезти сюди арматурину, такий обруч тут зверху зварити, щоб можна було прямо всередину цього обруча ставити якісь кастрюлі, а краще казанки там, ну, різного діаметру, але такий, ну, кружок такий універсальний зробити, щоб під всякі казанки він був. О, і це все буде стояти на землі. Тарілка, як я вже сказав, буде отут на осі, на оцій отак от оська буде, і вона буде отак повертатися на сонце, щоб можна було ловити фокус. От, відстань від тарілки, я думаю, зробити до посуду. Ну, взагалі-то можна буде ще зробити кружок або навіть плиточку якусь зверху. Якщо б алюмінієву, то взагалі було б чудово, така алюмінієва товста пластинка сантиметрова десь, щоб на неї потім можна було або знімалася, щоб там, якщо сковорідку треба поставити, то поставив цю плиточку. Якщо чавунчик зняв прямо в кружок цей поставив, в обруч,
казанчик і все. Ну таке щось. Буду ще над цим думати. Ну, от такі от попередні результати в мене. О, взагалі, я вважаю, хорошо так вийшло, поклеїлось воно, щілин ніде нема, мені там казали, що будуть щілини між цими скельцями, але, як ви бачите, дуже все воно плотненько підійшло, головне, щоб було гарне стусло, точний розмір там виставлений і все, і воно буде підрізати хорошо так потім, ну, трошки може десь підбирати, треба буде там раз, тупо міняв, та не дуже підходить, тупо міняв. О, це таке. Ну, от такий от результат. Попалили ми, наче, сьогодні все. Пляшки палили, доски палили. Ну, давайте ще раз досточку запалимо. О, ще тут на ній одне живе місце є. О, ну, зараз сонце якесь, наче, ярче стало, да? Бачите, яка точка ярка. Так, як її вловить. О, десь так, наче. О, вже чорніє. Зараз займеться. О, вже горить. Бачите, як швидко. Я вважаю, що це досить непогано. Для такого розміру тарілки запалює доску буквально за якихось там 5-6 секунд. І вона таки займається. Ну, все, мабуть, на сьогодні. От, буду думати над конструкцією, як її тут все це зварити з арматурки, щоб воно було легше, ефективніше, регулювалося. Вже в слідуючому відео покажу, мабуть, це все. Ну, добре. Може, якісь є поради, пишіть там. Хтось, може, якби зробив її краще, там, чи оцю станінку, держаки. Я це все читаю, відповідаю. Мені це все подобається. Здорова критика в мене на каналі приветствується завжди. О, ну все, на сьогодні все. До побачення всім, до слідуючого відео.